1 липня 2020 року Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» почало безкоштовно приймати відпрацьовані батарейки від населення. Це вперше в історії Сміли проводиться такий експеримент. Поки договори з фірмою, які будуть в подальшому направляти на знешкодження, передбачає збір 150 кілограмів батарейок. Наступному, можливо, будуть передбачені більші об'єми, розповідає організатор цього проєкту. Ми вирішили в підприємстві приймати батарейки, які ми використовуємо в наших будь-яких побутових приборах. Батарейки лише пальчикові, будь-яких розмірів і крони. Ми будемо їх приймати у населення в невеликій кількості від кожної особи, не більше 1 кілограма від особи. Чому так? Тому що, щоб кожна людина могла здати ці батарейки. Тому що є у нас в місті люди, у яких велика кількість скопилась батарейок, і ми не можемо з ними нічого зробити, тому що запланований наш обсяг не такий вже великий. Цей проєкт пілотний, і ми подивимося, як він буде працювати. Навіщо це взагалі нам? Потрібно з чогось починати. Держава поки що не забезпечила таких умов, щоб можна було десь вільно здати батарейки. І тому ми вирішили їх приймати, щоб вони не засмічували нашу екологію. І куди ви їх будете далі реалізовувати, кому передавати? Ми уклали договір з підприємством, яке приймає такі батарейки. Воно має дозвіл на поводження з такими речами. Вони називаються небезпечні відходи. І далі вона їх переправляє, ця фірма, за кордон. На жаль, в Україні немає у нас підприємства, яке б утилізувало батарейки. І, зокрема, ця фірма, з якою ми уклали договір, вона переправляє їх, транспортує в Румунію на завод, який переробляє такі батарейки. В історії України взагалі це була практика цього року перша в історії України. І цією фірмою вже було надіслано 60 тонн батарейок на утилізацію. Побачивши це, почувши цю інформацію, ми вийшли на цю фірму і уклали з нею договір. І тепер ми планово збираємо свою кількість батарейок і будемо їм відсилати. Які ще проекти, можливо, більш масштабні, вже реалізовані підприємством щодо роздільного збору сміття? Стосовно роздільного збору сміття, нещодавно ми започаткували на виході вже проект по роздільному збору ПЕТ-пляшок. Ми розставили по місту 130 контейнерів, які були виготовлені спільними зусиллями з «Сміламаш», підприємством нашого міста. І вже ми збираємо, і перша ходка, можна так сказати, сміттєвоза вже була. І ми зібрали першу партію, поки що накопичуємо її у себе на території, в подальшому, щоб накопити певну партію і передати вже підприємству, яке займається утилізацією. У нас є попередні домовленості з фірмами, куди передавати такі ПЕТ-пляшки. Потім наступна станція, це, ймовірніше всього, буде збір відходів зі скла. Це будуть такі ж самі контейнери, тільки іншої трішечки модифікації. Вони будуть, мабуть, суцільно зшиті не з сітки, а вже з металу, тому що скло може провалюватися. І так само ми хочемо закумулювати власні кошти, виготовити такі контейнери для скла і збирати від мешканців нашого міста відходи зі скла і передавати також як вторинну сировину утилізаторам цієї продукції. Тобто вашим підприємством можна говорити, що розробляється програма вже якась з перспективою по роздільному збору сміття у місті? Да. У нас розробляються проекти. Ці проекти направляються в багато напрямків. Зокрема, вже декілька років поспіль ми направляємо подібні проекти. Це роздільний збір сміття і сортування сміття на Державний фонд регіонального розвитку. Поки що ми не отримали фінансування, але так само все рівно ми на 2021 рік готуємо такі проекти і будемо надсилати на Державний фонд регіонального розвитку, будемо надсилати до екологічного обласного фонду, там теж є фінансування на такі заходи. Звертаємося до міської влади за підтримкою. Ну і все-таки очікуємо, що десь нам нададуть, прислухаються, нададуть фінансування, і ми зможемо ці проекти вживляти в життя. Чому проекти втілюються в життя повільно? Тому що бракує коштів.
бракує коштів, і ми, ну не можна так сказати, але все рівно, мабуть, що варимося в власному соку, як так кажеться, і тільки можемо розраховувати на власні кошти. І ми будемо вводити помаленьку ці проекти. Але вода камінь точить. Вода камінь точить. Тож батарейки можна здати в Ободенському відділі СКП «Комунальник». Він знаходиться за адресою: місто Сміла, вулиця Севастопольська, 58, кабінет 16. Телефон для довідок 4 11 71. Батарейки повинні бути чистими, сухими та не розгерметизованими.